освіта. Ми коротко по пунктам. Будівництво сховищ з багатофункціонального використання. Друге, збільшення площі існуючих закладів освітніх та будівництво нових. Це зрозуміло, тому що у нас перенасичені освітні заклади здобувачами освіти, тому діти навчаються в дві або декуди навіть в три зміни, якщо враховувати позашкільну ще освіту. Тому потрібно розширювати площі існуючих і будувати нові однозначно. Створення привабливих умов для залучення молодих гарних спеціалістів мається на увазі преміювання, розгляд можливості будівництва службового житла, надання гарного простору, облаштованого простору, де молодий вчитель зацікавлений викладати, і йому цікаво працювати в сучасному просторі облаштованому. І створення в громаді олімпіадного освітнього простору комунікації освітян та дітей громади. Малося на увазі, що у нас кожна школа готує своїх представників на регіональні олімпіади, на всеукраїнські олімпіади, але можна створити єдиний простір, єдиний такий, можливо, це фізичний простір, а можливо, це онлайн-простір, де найкращі педагоги нашої громади будуть комунікувати з найкращими учнями нашої громади і таким чином покращувати спільними зусиллями якість знань, які дадуть можливість отримувати призові місця на регіональних та всеукраїнських та міжнародних олімпіадах. Це мабуть на увазі. Медицина. Зараз ми вже на шляху до цього. Будівництво службового житла для медичних працівників при закладах, які розбудовуються. Я представляю село Жорнівку, староста Жорнівки, хто не знає, Гришутіна Олена. Зараз ми втілюємо вже в життя проєкт, де буде у нас медичний заклад, первинна ланка медицини, Жорнівська амбулаторія сімейної медицини, при якій буде збудоване службове житло для людей, що втратили житло на сході, але мають медичну професію, які зможуть надавати нам медичні послуги, працювати в наших медичних закладах, саме на тих посадах, яких ми відчуваємо критичну нестачу. Це первинна ланка медицини, це якісні вузькі спеціалісти. Тому таким чином ми зможемо їх залучити в нашу громаду. Вони будуть з одної сторони надавати якісні медичні послуги нашим жителям, з іншої частини ми будемо вирішувати таку всеукраїнську проблему облаштування нового життєвого простору для людей, які втратили своє життя на сході країни, яке не скоро вже відбудується. Створення привабливих умов для працівників медичної сфери громади, особливо сіл. Ну, знову ж таки, це мається на увазі і службове житло, це мається на увазі система преміювань, система заохочень. Можливо, це розглянути можливість і виділення земельних ділянок для працівників медичної сфери, щоб вони заохочено працювали в наших. Можливо, це розглянути, різні варіанти можна розглядати, наприклад, викуп за кошти громади, придбання якогось житла для медичних працівників, якщо ми не зможемо забезпечити всіх. Можна різні варіанти розглядати, створити умови, які будуть приваблювати в нашу громаду найкращих спеціалістів. Інформування, технологізація медичних послуг. Мається на увазі використання мобільних додатків, систем оповіщення усіх майданчиків в соціальних мережах для того, щоб наша громада мала повну інформацію щодо послуг, які надаються на території громади. Тому що не всі знають, як облаштовано, якими обладнанням облаштована наша лікарня, якого рівня операції вже робляться в нашій громаді. Нещодавно стикнулася, виявляється, у нас є висококваліфіковані хірурги, не довелося їхати в Київ шукати їх. Тут отримала послугу на території нашої громади, неймовірно задоволена і просто пишає, що в нас такі спеціалісти є. Також мобільні виїзні бригади вузьких спеціалістів на сільські населені пункти, наближення до людей. Так як сільські населені пункти мають на своїх територіях лише амбулаторії первинної медицини, дуже класна річ, коли виїжджають мобільні бригади. У нас такий досвід є в якості жінкомобіля, який зараз об'їздив всі сільські населені пункти, і жінки змогли отримати якісне обстеження від провідного гінеколога України. Вони були просто вражені якістю обстеження, рекомендаціями, які були надані. Людина повністю проконсультувала, куди далі треба спрямувати свою увагу для поліпшення свого здоров'я. Було би
ну, неймовірно класно, якби такі вузькі спеціалісти в різних сферах охорони здоров'я виїжджали на сільські території. Це наближення послуги до людей. Тому що старенькі жіночки, старенькі бабусі, вони подекуди на себе махають рукою, і вони просто не звернуться навіть в нашу міську лікарню, тому що для них це недоступно поїхати на автобусі на велику відстань. Нагадаю, що у нас найвіддаленіше село Дзвінкове 27 кілометрів. Скільки? Перевіз. Скільки, Любо, кілометрів? До 27. Тобто людина має подолати фактично 60 кілометрів, щоб з'їздити до лікаря, і ви знаєте, що за одну поїздку вона не відвідає і не отримає якісну консультацію. На цьому завершимо. З медициною економічно, як підвищити економічну активність? Розвиток економічної освіти, тренінги, форуми, семінари, залучення кваліфікованих спеціалістів різних економічних сфер для консалтингу. Це може організовувати як і міська рада, так можуть і організовувати і громадські організації на, за власної ініціативи. Тобто тут може бути навіть тісна співпраця між владою і громадськими організаціями. Ми ж все веде у нас від людського фактору, від людини до людини. Хто володіє інформацією, хто володіє гарними знайомствами, аби ти був патріот громади. Ти завжди залучиш сюди людину, яка проконсультує інших і дасть можливість поширити її знання. Так, залучення інвесторів, донорів фондів, які покликані стимулювати стартапи, гранти, мікрогранти, програми. У нас зараз на території Боярки є фонд Боярської громади, який працює, це громадська організація, а також у нас є програма таких заохочень від Боярської міської ради за бюджет участі. Ну, цього критично мало, а якщо й не мало, то вони, ну, недостатньо профінансовані. Тому тут, звісно, треба знову ж таки від людини до людини. Хто має знайомства, хто має зв'язки, мають всіляко притягувати інвесторів до цих фондів, аби ці фонди мали більшу колекцію, більше розмаїття пропозицій, грантових, мікрогрантових, пропозицій на фінансування невеликих починів економічних. Людина не завжди бачить свій... Розумієте, людина не завжди бачить, на що вона здатна, допоки вона не спробує. От навіть в таких групах, як ми, да, ми навіть не знали, як ми об'єднаємося по групах. Коли ми об'єдналися, вже у нас в мікрогрупах, і лідер визначився, і його сподвижники, і послідовники. Тобто, залучаючи людей до такої діяльності, от як Ліда Савенко проводила навіть урожайний шлях, зустріч, ми вже там перезнайомилися, у нас вже розширилось коло зв'язків. І навіть хто і не цікавився цією сферою, вже зацікавився таким чином. Подолання кліматичних викликів, екопросвіта та мотивації. Екопросвітництво, ну, воно полягає в інформуванні, але цього трошки замало. Потрібна, звісно, мотивація для втілення екологічних проєктів. Якщо немає мотивації, ну, у нас соціальна відповідальність пересічних громадян не надто висока. Важко їх спонукати до якихось активних дій, щоб вони щось зробили за просто так. Ну, просто тому, що соціальна свідомість низькувата. Тому ми з однієї сторони будемо карати, а з іншої сторони будемо заохочувати. Наприклад, обов'язковим пунктом тут має бути застосування чіткої системи невідворотнього покарання та притягнення за порушення в сфері благоустрою, які мають вплив на екологію, та в сфері екології. Те ж саме паління сухостою, те ж саме спалювання бур'янів. На сьогодні, конкретно на прикладі мого села, скажу, у мене гарна взаємодія з офіцером громади Івлєвим Сергієм Івановичем. Він у мене просто профілактичні бесіди проводить в дні, коли у нас дуже сухо, і виїжджаєш на край села, і отак видно, де палять. І він буквально позавчора обійшов всі ці домогосподарства, трьох із них йому відкрили, дуже каялися, обіцяли, що більше не будуть. Просвіта пройшла на ура. Він каже, чесно каже, я не притягнув жодного із жалості на перший раз, але пообіцяв, що наступний мій візит вже буде з актами і з протоколами. Повсюдно втілити роздільний збір сміття з отриманням коштів, що будуть рефінансовані в розвиток даної сфери. Можливо, перші наші майданчики збору роздільного сміття можуть виглядати дещо примітивно, ну, тому що ми розуміємо, що в цій ситуації, коли в нас недостатньо бюджетних коштів втілити геть все відразу, перші майданчики можуть бути примітивні, там, збір збору. Але коли ми будемо при здачі отримувати кошти,
ці кошти потрібно, вони не мають бути там прибутком комунального господарства, хай це буде не прибуткова сфера, але хай це буде сфера соціальної відповідальності того ж комунального господарства. Ці кошти мають бути рефінансовані назад в модернізацію цих майданчиків. І, можливо, тоді ми протягом 5-10 років дійдемо до тих підземних скритих майданчиків збору сміття чи роздільного збору сміття. Але це процес тривалий, у нас, на жаль, немає коштів. Можливо, донори допоможуть. Тоді це можна буде зробити швидко, безболісно для нашого бюджету. Але якщо я завжди за те, що старання мають бути постійними, і тоді вони приносять хоч невеликий, але зиск постійний, і це більш надійний шлях до успіху, ніж так зірвати. Ще пришвидшитись. Облаштування, це вже культура пішла. Бачите, у нас тут стрілочка. Опа, в проєкти найближчої перспективи. Найближча перспектива говорить нам про те, що найбільший проєкт такого державного значення, стратегічного державного значення на території Боярської громади, це буде будівництво великої кільцевої автодороги. От воно мало бути вже побудоване, там терміни здачі навіть черги, яка будуватися мала на нашій території, мало бути в 23-му році. На жаль, у зв'язку з війною все фінансування було відкладено. Але є проєкт, і він у нас буде проходити, реалізація проєкту буде на нашій території. Зрозуміло, що це відкриє для нас величезні можливості. Тому що у нас на території Боярської громади не проходять такі великі автомагістралі, там як Житомирське шосе чи Одеське шосе, а це буде проходити такого рівня шосе, навколо якого точно можна збудувати інфраструктуру, яка дасть великі вливання в наш бюджет. Тому тут ми вказали внесення змін до генеральних планів населених пунктів в частині площ, що прилягають до майбутньої ВКАД. От це, мені здається, дуже важливо. Я не знаю, чи десь це обговорювалося, але це нам сьогодні прийшло перше щодо проєктів, які мають бути реалізовані в найближчій перспективі. Реновація старого житлового фонду, створення нового якісного житла для привабнення та утримання молодого працездатного населення, що приведе до омолодження громади. Тут, звісно, це за залучення інвесторів, залучення забудовників, тому що ми за бюджетний кошт це не реалізуємо, але залучати забудовників потрібно. У нас навіть на території села Жорнівки є великий масив, який за генеральним планом іде як житлова забудова. І хоч багато противників житлової забудови, я за розвиток, я за збільшення населення, я за збільшення сегменту молодого, працездатного, платоспроможного населення. Тому що, вибачте, одне підприємство, і навколо нього будинки, які заселялися 40 років тому, де вже вистаріває населення, вся молодь виїжджає в житлові квартали навколо Києва. Розвитку з таким населенням далеко ми не підемо. Бо це населення, яке буде потребувати в основному уваги, але яке не зможе творити сусіда, як правило, в українській мові. Да. Тому реновація старого житла та будівництво нового, створення центру соціальної, психологічної та фізичної реабілітації осіб з інвалідністю та ветеранів війни. Тут все зрозуміло, Наталія Юріївна в попередній презентації говорила про це, і я, це вже просто виклик часу, виклик сьогодення, цей центр нам однозначно буде потрібен, і до проєктів найближчої реалізації він точно має відноситись. І від Мар'яни Галь просто в неї крик душі, вона каже, та де ж культура? Каже, немає жодного питання про культуру. І вона попросила внести облаштування наявних та створення нових культурних просторів, хабів з метою розбудови культурної сфери, як невід'ємної частини комунікації членів громади та організації їх дозвілля. У нас дійсно є клуби в Боярці та в кожному селі невеличкі, вони функціонують в такому своєму ортодоксальному вигляді. Мені, як старості, дуже не вистачає громадського простору в моєму селі. У нас є клуб 13-го року побудови, який наразі не функціонує. Сьогодні місцем комунікації населення мого села став звичайний майданчик у лісі, куди сходиться кожного дня до півсотні людей. Да, кафе, Толічка з мого села. Люди, ви розумієте, єдиний активний осередок стався навколо невеличкої кав'ярні. Півсотні людей щодня сходиться, саме тому, що їм нема де зібратись. Тому для нас ця проблема дуже така злободенна. Дякую за увагу.